Всім привіт, колеги та гості магазину. Сьогодні у нас чудова позиція білого вина з сорту винограду Вердехо. Чудова позиція. В ароматі та смаку будуть відчуватися відтінки трав'янисті, відтінки цитрусові, зеленого яблука, відтінки такої зеленої порічки, айви. Чудове поєднання до цього вина буде якраз таки паста з морепродуктами, піца з морепродуктами, а також легкі овочеві салати. Тому смакуйте